Співробітники Служби безпеки України спільно із військовою прокуратурою викрили на хабарі заступницю начальника одного із територіальних відділень обласної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Івано-Франківській області. Правоохоронці встановили, що чиновниця вимагала 22,5 тисячі гривень у представника комерційної структури. У таку суму посадовець оцінила сприяння у поверненні коштів з рахунку у зв'язку з анулюванням свідоцтва платника податку на додану вартість. Правоохоронці затримали зловмисницю у робочому кабінеті після одержання всієї суми хабара від посередника. Кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тривають невідкладні слідчі дії.